темную ночь, и, любимая, с нами не спишь, и у детской кроватки тайком и слезу утираешь. Зворушливий концерт, присвячений 70-річчю перемоги над нацизмом в Європі, подарував ветеранам і всім харків'янам Харківський академічний театр музичної комедії. Проникливі військові пісні і сльози на очах. Ніхто не залишився байдужим. Своє театр мускомедії для глядачів вже 5 років працює мистецька галерея «Погляд». До 70-річчя перемоги тут виставили роботи 6 митців Слобожанщини. Художник Анатолій Кузьменко належить до покоління, яке називають «Діти війни». Травень 45-го зустрів 7-річним хлопчиком. Це один із самих кращих свят, які бувають. Те, що український народ, ну і радянський народ переніс отаку війну, це велика заслуга людей, наших батьків, які перемогли отакого ворога. Благанний. І з кожним роком все менше ветеранів Другої світової війни залишається поруч з нами. І так важливо зробити все для того, щоб відчували вони нашу вдячність та піклування. А всі ветерани виражають глибоку благодарність колективу Харківського академічного театру музикальної комедії за пам'ять та віком подвига нашого народу і всіх, хто добував для Європи перемогу. Я цей адрес хочу вручити рукам Ігорю Ніколаєвичу, руководителю нашого прекрасного театру. Рад приветствовать вас всех в нашем любимом зале с праздником, с великим днем победы. Я думаю, вы знаете все недоразумения, которые сейчас в нашем обществе, вот это военная агрессия, все остальное, это все временно, все пройдет. Мы достойны, мы счастливы, достойны жизни. А наш театр музыкальной комедии всегда будет помнить те, кого с нами уже нет, и тот репертуар, те, знаете, душевные песни о Второй мировой войне всегда будут звучать на сцене нашего театра. Мы вас любим, все, что вы делаете, делаем для вас. Сьогоднішній концерт, ви самі відчули, мабуть, перебуваючи в залі, він викликав таку дуже позитивну реакцію, таку душевну реакцію. Ми, безперечно, всім вдячні. Вдячні всім нашим ветеранам. Вдячні ветеранам, які визволяли наше місто, нашу область. Ми пам'ятаємо тих людей, тих героїв, які загинули за визволення нашої краї. І ми, звичайно, низько вклоняємося. Харківський театр музичної комедії до Дня перемоги підготував харків'янам ще один музичний дарунок. Актори театру виступили з концертом на меморіальному комплексі «Висота маршала Конєва».